Вітаю, ви дивитесь підсумки, аналізуємо події тижня, що минає. Поверніть пацієнтам лікарню, а медикам роботу. Обласну раду пікетували працівники перинатального центру. Уже майже два роки обласний перинатальний центр в руїнах, персонал натомість нічого, крім обіцянок, за цей час не отримав. У Європі тим не переймаються, бо відразу будують якісні дороги. Нашим же ж шкодить спека. На Львівщині затвердили 51 майданчик для відстою великогабаритного транспорту у спеку. Не подбаєте про захист, позбудетеся двоколісного. У Львові активізувалися крадії велосипедів. Залишати велосипеди на трусових замках не рекомендують, адже це швидка нажива для злодія. Знову запалили шини. Цього разу у містечку Борислав. Майже два тижні містяни поневірялися від криниці до сусідів у пошуках води. У людей таки увірвався терпець, і на початку тижня вони перекрили кілька важливих доріг, чим спаралізували місто. В результаті у відставку пішов і міський голова, і увесь виконком. Та чи прибула від того вода? Дивіться далі у репортажі Віталія Кублікова. Галина Петрівна показує свої вже традиційні для Борислава стратегічні запаси. Набрана вода і на кухні, і у ванні, і навіть на балконі. Я набрала, але крути дуже помало, зараз води не буде. Значить, якщо водички не буде, я біжу, беру відро і з ріки приношу воду. І так зливаю. Отак ми живемо. Покупатися неможливо. Випрати неможливо. На площі перед мерією ж відмивають сліди спалених шин після повстань. Щоправда, повністю згортати свої акції протесту місцеві не стали. Володимир два тижні, як повернувся додому з АТО, не міг і подумати, що воювати доведеться і вдома. Води не було по двох місяців, а тепер включили, але ще не файна вода. Як треба буде, ще підпалимо. І не одні шини, а багато чого. Багато, цілу кучу, якщо треба буде. Після масового складання повноважень у тутешній міськраді майже анархія. Посадовці, які залишилися в раді, пояснюють, держава не компенсує водоканалу різницю в тарифах. Відтак комунальники заборгували енергетикам 1,5 мільйона гривень. Плюс нарахували пені майже стільки ж. І ті, вкотре, знеструмили. Документи були підготовлені і подані в Київ для того, щоб нам ці кошти проплатили. За попередньою домовленістю, такі обіцянки були з боку держави, але після Нового року їх нам не перерахували, хоч вони були затверджені. У Бориславі подейкують, що хтось намагається прихватизувати водоканал, а тому і вигідно загострювати ситуацію з водопостачанням у місті. То не інакше можна зрозуміти, як доведення водоканалу до приватизації. І я знаю сам особисто точно, що є люди, які цікавляться Бориславським водоканалом, щоб його приватизувати. Тому що то є легкий вид заробітку великих сум грошей. У тарифі на воду 70% – це електроенергія. Воду у Борислав та сусідню курортну Східницю качають з гір насосами зі станції Рибник. Немає світла, немає й води. Вода дорога, тому що її треба подати 260, мінімум 260 метрів. Різниця між насосною станцією Рибник і водочисними спорудами Бухів. І тому вона дорога, затрачається електроенергія з кожним, можна буквально по тижнях сказати, дорожче і дорожче. Запустивши насосну станцію, Борислав отримав черговий перепочинок. Цього разу до 9 червня. Тим часом обласне контрольно-ревізійне управління у діяльності Бориславу до каналу виявило чимало порушень. Тепер справою займаються правоохоронці. Віталій Кубліков, Володимир Квятковський. Підсумки тижня. Лікарні немає, тому персонал виходить на пікет. До обласної ради цього тижня прийшли близько сотні працівників обласного перинатального центру. Вони вимагали відновити реконструкцію лікарні, яку розпочали 1,5 року тому у межах всеукраїнського проєкту. Але через брак бюджетних коштів роботи зупинили. Зараз перинатальний центр у руїнах. За останній рік тут мало що змінилось. Київський підрядник, який на Львівщині наймав субпідрядників, зупинився остаточно. Навіть попри те, що наприкінці минулого року з уряду на лікарню надійшло 10 мільйонів гривень, а вже цьогоріч – 45. Там руїни і все заросло хащами. Що вони кажуть, чому вони не роблять? Нема грошей, тепер є гроші, немає кому робити. Я не знаю, чому справа. Там взагалі на тій будові працювало 6 чоловік. Такими темпами це нереально зробити навіть за 10 років.
Через таку реконструкцію близько 500 працівників уже майже 2 роки без роботи. Виплачують 2/3 зарплати, тобто 800 гривень, на які просто нереально вижити. Дитині за садочок заплатити і залишається копійки просто. Наразі 6 вакансій по 1/4 ставки в інших закладах відкрили лише для лікарів, а от медсестрам та санітаркам подітися нікуди. А хто нас візьме? Хто ж нас візьме на роботу? Ніхто ніде не візьме. Я ж не знаю, нас ніхто молодшого з персоналу не хоче. Тому що вона має кожен свої мають. Лікарі то трошки беруть, а санітарок, медсестрів, акушерки ніхто не бере. Очільник обласної медицини до пікетувальників не поспішає. Я би хотів з ними стати і взяти той транспарант і тримати поряд. Чому ви не там? Ну, тому що я ще депутат обласної ради, зараз буде розминка, я тоді вийду до них. Чи ви зможете допомогти їм? Ну, наразі хіба словами. Словами підтримки. На УКБ, яке займається будовою, як стверджує чиновник, впливу він не має. Коли замінять підрядника – не знає. Однак відповідь із Кабміну може надійти ще цього місяця. Ми скерували листи в Міністерство регіонального будівництва, Міністерство економіки і Міністерство фінансів. Ми сподіваємося, що наступного тижня ми отримуємо експертизу по проекту і відновимо тендерну процедуру. Нині мінімальний кошторис робіт складає 170 мільйонів гривень. Що ж до роботи підрядника, триває кримінальне провадження. Особисто я готова працювати будь-з ким, щоб тільки почалися будівельні роботи. І щоб вони найкоротший термін пройшли. В першу чергу навіть відкрити той перинатальний центр, називається перинатальний центр, але в зменшеному вигляді, щоб перше зняти соціальну напругу з народження дітей. На Львівщині це була єдина лікарня, яка приймала жінок з патологіями вагітності. Ірина Ващишин, Віталій Дорош. Підсумки тижня. З'їздив на схід, на 4 дні отримав статус учасника АТО. Таку інформацію нам повідомили про Бродівського військового комісара. Тож наші журналісти спробували з'ясувати ситуацію і провели власне розслідування. Майора запасу Ярослава Анклевича у військо призвали під час першої хвилі мобілізації. Військовим він став через півроку, а у жовтні відбув зону АТО. Сказав, що він їде разом з ТВО обласного комісара супроводжувати волонтерську допомогу в 3-й батальйон територіальної оборони на схід. Ми поїхали, на 4-й день повернулися. Згодом комісар вже мав статус учасника АТО. Він почав хвалитися, показувати корочку, що він учасника АТО. Ну, скажімо так, не зовсім повіриш в цьому, я по своїм каналам вияснив, що так, да, дійсно, він і люди, які з ним їздили, мають учасника АТО. Ну, те, що Анклєвіч не більше 4 днів там був, ну, скажімо так, я в цьому впевнений. Чи саме за цю поїздку отримав статус і скільки разів був у зоні бойових дій, це ми спробували з'ясувати у самого бродівського комісара. Військовий комісар на місці? Ось тут. На місці він є? Да. Можна нам до Ярослава Михайловича? Його немає. А є він. Приїхав. Ні, є його машина, стоїть, він є. Після цього просять зачекати. Комісар пообіцяв підійти, як закінчить свої справи, повідомляє черговий. А потім покидає свій пост і кудись їде на особистому авті військома. А чому ви відганяєте машину пана комісара? Це ж машина військового комісара. Так, я знаю, що це його машина. А телефоном комісар повідомляє, розмови не вийде. Це може прийти, але я нічого не скажу, тому що мені звертається перше за дозволом обласний комісаріату. А ми можемо з вами поспілкуватися без камери? У мене є 5-та хвиля мобілізації, я зайнятий, вибачте, будь ласка. Бродівський комісар має статус учасника АТО, підтвердили в обласному військкоматі. За що ми попросили пояснити Міністерство оборони? Через 10 днів нам відповіли – це персональні дані, які не підлягають розголошенню. Цей військкомат об'єднує 2 райони – власне Бродівський і Бузький. У Бродах не на камеру жаліються, в них мобілізовують значно більше людей, аніж із Бузька. І пов'язується з тим, що звідти родом комісар. Ми отримали відсоткове співвідношення призваних до війська в обох районах. В середньому у Бродах мобілізують на 20% більше чоловіків. В обласному комісаріаті запевняють, там більше людей, які підлягають мобілізації. Також просимо пояснити, чому Бродівський військкомат виписує повістки без дати, коли людина має прибути на виклик. Такі нам вдалося роздобути.
Це є порушення, звичайно, але я не бачу, що це якесь надто кричуще порушення. Враховуючи, що в кожній групі оповіщення присутній офіцер комісаріату або службовець, от, дату він ставить туди, коли оповіщаємо. От так рішив комісар, ми його поправили, звичайно. А от до посвідчення учасника АТО Бродівського військома Микола Садовський питань немає, бо закон не регламентує, скільки часу для цього треба пробути на сході. Історія схожа до випадку з заступником міністра ЖКГ Дмитром Ісаєнком, якого нардепи змусили відмовитись від посвідчення. Це вже моральна сторона питання. Якщо ти їдеш, наприклад, на декілька днів і по закону маєш якби право отримати, але це вже моральна сторона для того міністра чи навіть для комісара. Розводять руками і у військовій прокуратурі. Військова прокуратура, як і інші прокуратури, змінами в законі позбавлена права проводити прокурорські перевірки, вони залишились тепер хіба що для старих кіно. Перевірку влаштовують хіба на звернення військових або СБУ, але таких не надходило. Оксана Лабойко, Олексій Шелковий, підсумки тижня. У спеку далекобійники повинні відпочивати. Багатотонажний транспорт має їздити лише вночі. Таке розпорядження вже діє на наших дорогах. Щоправда, якщо температура повітря сягне більше 28 градусів, так дорожники хочуть вберегти і без того крихкі шляхи від сезонного руйнування. Температура повітря поповзла до гори, і дороги на сонечку пливуть та перетворюються на желе. На глибокі колії від вантажівок особливо нарікають водії приземлених машин. Мусиш убіжати, виїжджаєш на зустріч, ну так само на тебе кричать водії, і з цим вже нічого не поробиш. Піддон вже не пам'ятаю, скільки разів навіть варив. От просто бугорок, і він сонце світить, його не видно, ви приїжджаєте, тільки чуєте ударів. Тож дорожники закликають водіїв тірів не їздити розпеченими шляхами. Як буде постійно температура 2-3 дні більше 28 градусів і великовагий транспорт, вони ж йдуть по одній накатаній полосі, тобто, відповідно, воно буде утворюватися колійність і приведе до значних втрат, ніж те, щоб ця машина постояла десь на відстойнику, допустимо, 10 годин. Ось карта, яку склала служба автомобільних доріг з даївцями області. Загалом 51 майданчик для того, щоб перечекати спеку. Про кемпінги домовилися з придорожніми мотелями та АЗС. Найбільше таких на київській трасі. Виняток, хіба якщо вантаж геть терміновий. Інакше навіть стій. Далекобійники скаржаться. У них час – це гроші. До таку жару стояти, погоду десь днем на стоянці стояти, їхати. Потім, виходить, ніч їдеш, день спиш. А днем треба і вигрузки, загрузки днем. Порушників будуть карати гривнею за більш ніж 24 тонни на дорозі. Представники дорожніх організацій будуть разом з нами нести службу. Є в нас пересувний ваговий комплекс, який буде визначати вагу. Штраф 255-340 гривень. Далекобійник з Польщі Кшиштоф каже, у них в Європі таких температурних режимів вже давно немає. Ну і 40 тонн ще їде. 40 тонн буває, що веземо. Раніше в нас такі обмеження також були, але зараз такі норми не діють ні в Німеччині, ні в нас, в Польщі. Дороги просто мають бути добрі і не буде нічого руйнуватися. Обмежити проїзд у спеку планують з 9 ранку до 22, за винятком прохолодних днів. Віталій Кубліков, Олег Кухар, підсумки тижня. Бережіть свої велосипеди, їх крадуть. Цього року злодії ще нахабніші, ніж торік. За офіційними даними міліції, лише з січня по травень викрали 370 роверів. Найчастіше це стається у Франківському, Сихівському та Шевченківському районах. Лише за вихідні двоколісних позбулися четверо власників. Микола на своєму велосипеді їздив 3 роки. У суботу свій та ще один залишив на цій парковці і пішов додому. За кілька годин двох велосипедів вже не було. Був трос, я б не сказав, такий дуже звичайний аж трос, але цей тросом, ну, я не думав, що його переріжуть, але, як бачите, видно, перерізали без проблем. Злодіїв бачив пан Володимир. Один підозрілий крутився біля смітників, другий сидів на велопарковці. Його і зафіксували камери спостереження. За сигналом витягнув інструмент та перерізав трос. Ходжу майже до вола, дивлюся, зриваюся, два на ровери сідають і ж-ж-ж газу і вниз. А молоді чи старі? Молоді. Скільки десь так років? Знаю, 30. Схоже, ці хлопчики полюють на злодіїв, тому використовують дорогі велосипеди і слабкі замки. Але ні, вони справді так залишають своїх двоколісних із ліхтариком, спідометром та насосом.
А який використовуєте? Розкажіть про цей замок щось. Кодовий. Який тато ковацький має. А не боїтеся, що можуть вкрасти? Та ми недовго йдемо. Якщо ж викрали велосипед, потрібно одразу повідомити у міліцію, написати заяву та розповсюдити інформацію. Цього року вже викрили на 20% роверів більше, ніж минулого. Статистика говорить, що станом на нинішній день у Львові вже викрадено близько 370 велосипедів. Це, звичайно, цифра лякає. Значить, якщо поділити у відсотках, десь розкривається з поверненням, десь близько 20%. Який замок використати, залежить від часу, на який залишаєте велосипед, розповідають у веломагазині. Якщо на 2-3 хвилини той велосипед у полі зору, підходять троси. Залишаєте надовше, потрібен надійніший захист. Піком надійності служать отакого роду замки, уподібні. І бажано використовувати такого роду замки, які мають калену скобу, які мають дуже складну конструкцію замка. І, як правило, з ними злодій не хоче мати справу. Не захоче злодій наживи, якщо ровер стоїть на парковці під охороною, вважають фахівці. Саме такі місця мають обладнати роботодавці, виші, магазини та заклади харчування. Ірина Панчишин, Володимир Квятковський. Підсумки тижня. І далі у програмі про інші важливі та резонансні події цього тижня. Станеться швидше, ніж сподівалися. Трамвай на Сихів будують швидше, ніж обіцяли. Будівництво трамвайної колії на Сихів у розпалі. Підрядники запевняють, що навіть випереджають терміни. Чого не зробиш для дитини? Відпочинок цьогоріч для дітей подорожчав. Батькам пропонують широкий вибір санаторіїв і таборів, але ціна не завжди доступна. У середньому дитячий відпочинок коштуватиме 7-8 тисяч гривень. 3 дні в парки радять не заходити. Там оголосили війну кліщам. Аби небезпечні комахи менше нападали на людей, частину міських парків оброблять хімікатами. Сихівський трамвай рекордними темпами. Колії прокладають швидше, ніж сподівались. На своїх місцях вже 70% трамвайних плит. А за тиждень розпочнуть замінювати ще й аварійний колектор на вулиці Стуса. Аби вже до кінця року на Сихів поїхав перший трамвай. Кладуть трамвайну колію та мостять бруківку. Трамвайні ж плити вже є практично вздовж усього маршруту. Все відбувається, в принципі, по графіку. На даний момент влаштовано вже біля 70% трамвайних плит, біля 35% колії і біля 20% замощення плиткою. Тобто ми йдемо навіть трошки з випереджнім графіком. Працюють не лише швидко, але й якісно, запевняє французький наглядач. Ми перевіряємо всі матеріали, які вони будуть ставити до цього, що вони куплять їх. Ага, через сертифікати то. І вони не мають права принести на ділянку матеріал, який не прийняли вже. Будує колію 220 людей та більше 40 одиниць техніки. В короткі терміни збираються завершити роботи на кінцевій зупинці четвірки. За тиждень візьмуться і за колектор на Стуса. Його здебільшого замінюватимуть закритим підземним способом. На сьогоднішній день ми вже проробляємо з нашими підрядниками і субпідрядниками, як точки підключення, тобто подали документи на обленерго, ну і відповідним чином де відбувається виготовлення саме проекту, як саме це буде робити. На нову колію і нові львівські трамваї. Принаймні на таке сподівається міський голова Львова Андрій Садовий. Європейський банк також зараз оголосив тендер на купівлю 5 нових львівських трамваїв. Тому що наша задача, щоб не тільки була нова колія, але максимальна кількість нових львівських трамваїв були тут. Коли ж збудують трамвайну дорогу, візьмуться за благоустрій. Після облаштування трамвайної колії планується, що буде відновлено газони по периметру колії з лівої і з правої сторони, буде висаджена трава, а також мають бути висаджені дерева, калина, тому що це є символічно, проспект Червоної калини. Куди ж переїде ринок Санта-Барбара, наразі невідомо. Підприємці та міська влада досі ведуть перемовини. Наразі компромісу ще не знайшли. Зорислава Губар, Андрій Андрух, Юрій Герасимов. Підсумки тижня. Час оздоровитись. Табори та санаторії вже чекають на перші заїзди. Дітям пропонують відпочинок біля моря, в Карпатах, спортивну програму та вивчення іноземної мови. Вже запрацювали і денні табори при школах та гуртках, тож у батьків вибір чималий. Однак коштує дитячий відпочинок недешево.
В еколого-натуралістичному центрі два дні триває денний табір, та діти вже на випередки діляться враженнями. Ми тут другий день, і тут дуже гарно, весело. Прикольно. Тут багато тварин. Наш тут... буде день піратів. В таборі вони бавляться, відвідують екскурсії, вивчають природу та доглядають за тваринами. Батьки платять лише за харчування, втім потрапити сюди могли лише 35 дітей. Тож місця доводилось займати ще в лютому-березні. Я дізнався десь 5 років тому, що це є цей табір, і мене сюди відправили, тепер я ходжу вже 5-й рік. Батьки телефонують чим пошвидше, щоб записати сюди дитину, тому що приблизно десь вже перед початком роботи табору місць немає. А от організувати відпочинок дитини за межами міста більш проблематично. Оксана розповідає, цього року вперше із сином вирішили відпочивати окремо. Втім, каже, по-перше, ціни дуже зросли, по-друге, для 14-річних дуже важко щось підібрати. Більшу увагу приділяють чомусь середньому віку шкільному. Дуже багато є таборів от саме для них розраховані, програма там, наприклад. А для підлітків якось менше уваги звертають на них. Зрештою, зупинились на мандрівному таборі, тож Максим вирушить у п'ятиденний сплав по Дністру. Хочу спробувати щось нове, завести нові знайомства в таборі, щоб не можна ж так на одному місці весь час стояти. А от пільгові категорії та переможців конкурсів обіцяє взяти на себе соцзахист. До санаторіїв та таборів планують відправити понад 120 тисяч малих мешканців Львівської області. Опікунам та батькам достатньо зібрати документи та звернутися у відділ соцзахисту за місцем проживання. Орієнтовно для закладів відпочинку це в межах 140-160 гривень за добу. І якщо це ми говоримо про діток пільгових категорій, то ці путівки даються з 20% оплатою. Для дітей-сиріт, скажімо, це безкоштовні путівки. 20% платять всі інші пільгові категорії. Решта батьків ще також можуть знайти табір для свого чада. Тут все залежить від платоспроможності. Відпочинок подалі від цивілізації може коштувати від 2000 гривень за 2 тижні до 1500 гривень за добу у 5-зірковому готелі. В усіх випадках харчування, проживання та розважально-навчальна програма включені. Цього року більше попит є на дитячі табори, дуже багато дітей нас пропонується. В минулому році було трошки менший попит. Цього року, можливо, з курсом євро не можуть собі дозволити за кордон, тому дуже багато їдуть до нас в Україну. Пропонують батькам і дитячі табори за кордоном. Так, на 12 днів у Болгарію можна поїхати в середньому за 250-300 євро. Вікторія Іваскевич, Юрій Герасимов. Підсумки тижня. Бій львівським кліщам. Частину міських парків оброблятимуть спеціальними хімікатами. Так вже роблять у Києві та в Тернополі. У Львові ж оприскуватимуть кущі вперше. Все для того, аби небезпечні комахи менше нападали на людей. Цього року, кажуть лікарі, кліщі як ніколи активні. Пані Ліля у парку гуляє часто, адже має 2 малих дітей. Справу з кліщами вже доводилось мати, а проте до лікарів не зверталися. Залізло дитині під вушко, і ми його вибрали. Викрутили його і вибрали. Ага, самі без лікарів. Ну, якщо вкусить, вже зайде, залізе вранку, то в тіло, то намастити олійкою. І почекати, він там трошки задихнеться, тоді вийняти його, та й все. Про те, що зараз найактивніша пора для кліщів, знає пані Наталя, тому й намагається бути обачною. Слідкуємо, дивимося на дітей. Тобто, перевіряєте після кожної прогулянки? Перевіряємо після кожної прогулянки, так. Такого урожайного року на звернення пацієнтів з укусами небезпечних комах не пам'ятає лікар інфекційної лікарні Ігор Гайдук. Каже, цього року кліщі активні як ніколи. Найбільше ризикують підчепити комаху діти, тому їх слід одягати в такий одяг, аби кліщ не міг дістатися до тіла. Хоч і в наших широтах кліщі не переносять небезпечного енцефаліту, проте значна частина може подарувати хворобу Лайма, її ще називають берліозом. Коли ви кліща спіймали, витягнули його в якусь пробірку запхати, і на зеленій 12 обстежують кліщів на наявність того берліозу. Можна навіть не робити ніяких прикрощів і ніякої болю дитині, обстежити кліща і вже знати, чи той кліщ здоровий. Переважно берліоз починається з почервоніння в місці вкусу. Через 2-3 тижні з'являється таке почервоніння, яке буде розповзатися по шкірі в такому вигляді, такого кільця червоного, яке кожного дня, кожної доби, приблизно на сантиметр, робиться ширше. Але майже у половині випадків захворювання може не давати таких ознак на шкірі, тому лікарі все ж рекомендують обстежитися, аби через кілька місяців не виявити у себе невеликовне захворювання. Аби мінімізувати ризик для львів'ян, у парку Папи Римського Івана Павла ІІ, на Погулянці, Залізній воді, Майорівці та на Високому замку проведуть спеціальну обробку рослин.
Прийнято рішення провести акарицидну обробку частини території цих парків для того, щоб в тих місцях, де є найбільше відвідуваність парків, мінімізувати концентрацію кліщів, відповідно зменшити ймовірність ураження кліщами. Обробляти парки будуть з 9 до 11 червня. Впродовж цього часу людей просять не відвідувати цих громадських місць. Якщо така обробка буде ефективною, проводитимуть її і надалі. Зорислава Губер, Віталій Дорож. Підсумки тижня. Сезон полуниці у розпалі. Червоні ягоди достигають на грядках, у селах, на дачах та господарствах. На прилавках ринку здебільшого закарпатська полуниця. Тепер за кілограм трускавки продавці хочуть від 15 гривень. Щодня один підприємець продає до 300 кілограмів ягід. Перші літні смаколики – це ще й чудовий лікарський засіб. Полуниця зміцнює імунну систему і може стати найсмачнішою профілактикою від грипи та застуди. Про улюблені ласощі багатьох львів'ян на завершення програми у нашій традиційній рубриці «А тим часом». Нагадую, наші новини ми також готуємо для інформаційного порталу «Західнет ТВ». Там ви можете їх подивитися. І ще дивіться підсумки, аби нічого не пропустити. Гарних вам вихідних!